Виконувач обов'язків міністра МВС Арсен Аваков звільнив голову Київської міліції, керівника ДАІ та кількох керівників у регіонах. Замість Валерія Коряка, якого вважають причетним до розгону Євромайдану 30 листопада, головним міліціонером столиці призначили полковника Юрія Мороза. Головним даїшником замість Володимира Остапковича став Анатолій Сіренко. Крім того, посади втратили начальники департаментів громадської безпеки та внутрішньої безпеки МВС та голови міліції Дніпропетровської, Закарпатської та Черкаської областей. Okay.